У рамках фестивалю «Кіномедія» до Запоріжжя з лекцією «Інфогігієна. До чого тут соцмережі, вибори та фейки» завітала співведуча шоу з Майклом Щуром «Грати песик, дужка, гривня, знак питання, долар нуль», адвокатка руху «Хіфоші», засновниця «Дикого театру» Ярослава Кравченко. «Кіномедія» – це конкурс короткометражних фільмів про вплив та діяльність засобів масової інформації. Його мета – підтримати правильне сприйняття ролі медіа як важливого елементу демократичного суспільства та розуміння важливості існування незалежних об'єктивних ЗМІ. Насправді, зараз мізки всіх користувачів інтернету атакуються з усіх боків, і ми спробуємо сьогодні поговорити про те, як себе захищати, і як взагалі залишатися в якійсь адекватній формі, враховуючи стільки атак, власне, на життя людей з усіх боків. Яким чином не залишати сліди в інтернеті, скажімо так, яким чином себе захищати, і, власне, про фейки, чому вони виникають, від чого нас хочуть відволікти тими чи іншими новинами, і як це працює. Лекція більше стосувалася студентів, адже захід відбувся у стінах Запорізького національного університету. Серед слухачів лекції була чимала кількість, власне, фанатів спікерки та телебачення Торонто. Проте дізнатися більше про інфогігієну та медіа загалом студенти теж хотіли. Від зустрічі очікую дізнатися щось цікаве про соціальні мережі. Дивлюся цього блогера на Ютубі з Майклом Щуром. Цікаво подивитися наживо на цю людину і дізнатися її переконання якісь. Я обожнюю медіасферу, все, що з нею пов'язано. Взагалі в наш час важко не цікавитися інформаційними технологіями. В своєму житті я вже відвідувала певні курси, пов'язані з користуванням медіапростором, в тому числі і інфогігієною. І ще одна лекція така мені не завадить. Просто це цікаво. Ярослава Кравченко дала декілька порад, як вберегти себе від фейків та не розповсюджувати їх. Перше – це лайкати по любові та свідомо, оскільки від кожного нашого кліку залежить стрічка новин, яку ми бачимо. Друге – не френдитись токсичними людьми, які репостять неправдиву інформацію. І третє – мати на увазі, що чим голосніший заголовок, тим ретельніше треба перевіряти інформацію, яка викладена під ним. Свідомість людей, сприйняття інформації, повнота інформації, не тільки по заголовку, тому що ми в такий швидкий час живемо, що дійсно ми витрачаємо 3 секунди уваги на ту чи іншу новину, і далі це складається як інформація в нашу голову, і не завжди вона є коректною, тому що не всі дочитують до кінця, скажімо так.